Наталія Неварковець у школі працює вже не перший рік. Жінка розповідає, викладаючи фізику, доводиться користуватись застарілими приладами. Та й тих, що є, не завжди вистачає на усіх учнів. Не вистачає приладів з механіки, не вистачає динамометрів, не вистачає мензурок, не вистачає пружин, не вистачає лапок до штативів. Більшість приладів, які ми маємо, які ми користуємося, це прилади з радянських часів. Але хочеться, щоб діти все потримали ті прилади в руках і все-таки відчули, що воно таке, той фізичний експеримент і та лабораторна робота. Індивідуально, а не групова робота. Кабінети природничо-математичного циклу у школах Рівного забезпечені необхідним обладнанням лише на 20% від потреби, констатують освітяни. Шанс на оновлення нещодавно отримали кабінети фізики. Для придбання 8 десятків навчальних комплектів 16 тисяч виділили з міського бюджету, ще 160 надійшло зі столиці. Це є набірне поле «Школяр», виробник «Житомир» для проведення лабораторних робіт з розділу фізики електродинаміки у 8 та 11 класах. Таких комплектів закуплено 28. Практично кожна школа отримує по одному комплекту. На цьому столі це у нас є прилад з механіки для відповідно проведення лабораторних робіт з механіки у 8 класах. З чого складається прилад з механіки? Штатив, важкі, пружини, динамометр. А ще дорога до знань у багатьох рівненських школярів та дошкільнят пролягає темрявою через відсутність належного освітлення на прилеглій до закладів території. В коридорах основних включалося світло і було видно так, але ж темновато було вже. Осінні дні, зимові дні. Для боротьби з темнотою місто закупило для шкіл та дитсадків 42 прожектори, витративши на це 35 тисяч гривень. Тож тепер, особливо взимку, дорога додому буде для дітей дещо безпечнішою. А от питання опалення приміщень взимку для чиновників залишається відкритим. На сьогодні нагальні проблеми – це енергозбереження, тому що дуже багато закладів мають вже термін експлуатації 30 і більше років, і ті віконні рами, які стояли, практично просто випадають. І хоча питання заміни вікон поки що залишається відкритим, освітянам вже найближчим часом пообіцяли зробити ще один подарунок – спортінвентар. На його придбання з міського бюджету вже виділили майже 100 тисяч гривень. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».